Зчинила революцію у танкобудуванні, відіграла важливу роль у битві на Марні під час Першої світової. Сьогодні займає лідерські позиції на європейському ринку електрокарів. Про найвизначніші сторінки історії Рено, як через колаборацію із нацистами трагічно обірвалося життя французького винахідника, засновника компанії Луї Рено. І як завдяки вдалому рекламному ходу вдалося перевернути життя одного піренейського селища. У вересні 14-го Париж був на межі завоювання. Усього за 40 кілометрів до французької столиці на річці Марна перебували німецькі війська. Вони успішно реалізовували так званий план Шліффена – проект розгортання армії Кайзера на початку Першої світової. Основна частина німецьких сил блискавично перетнула Бельгію та Люксембург і готувалася вдарити по Парижу. Проте 5 вересня англо-французькі війська почали контратаку, яка увійде в історію як перша битва на Марні. Вона мала вирішити, чи вдасться німцям здобути швидку перемогу на Західному фронті. І не останню роль у цьому протистоянні зіграли паризькі таксі. Коли німці прорвали фронт, за допомогою таксі була перекинута ціла дивізія якраз на вразливий кусочок фронту, і вона вирішила долю Парижа. Для перевезення військ використали 1100 таксі, більшість з яких були марки «Рено». Автівки зробили по два рейси. В напрямку фронту везли по 5 солдатів в одній машині, назад забирали поранених. Англо-французькі війська виграли першу битву на Марні, розбивши сподівання Вільгельма II на блискавичну перемогу над Францією. За «Рено» ж закріпилося прізвисько «Марнське таксі». Батьком знаменитих французьких автівок був вундеркінд, одержимий любов'ю до машин – Луї Рено. Народився він у 1877-му у заможній багатодітній сім'ї. З дитинства цілими днями коперсався у різних механізмах. Луї почувався щасливим лише тоді, коли його руки були заляпані мастилом. У 21-річному віці Рено сконструював перше власне авто, яке назвав «Вуатюрет». І в ніч на 25 грудня 1898 року, коли в Парижі святкували Різдво, промчав вулицями із неймовірною на той час швидкістю – 50 км на годину. Окрім того, зумів швидко піднятися на Монмартр дорогою, яка мала ухил 13 градусів. Після такої яскравої презентації Рено отримав замовлення на 12 машин. І зрозумів, власне захоплення можна перетворити на дуже прибуткову справу. Уже наступного року він об'єднав зусилля із братами Марселем і Фернаном та зареєстрував компанію, яку так і назвав «Брати Рено». В основі логотипів були ініціали трьох власників. Основне, що їхнє прізвище Рено, і воно щитувалось там двічі, так дублюється. Це був їхній перший логотип, і вони самі до нього доклалися. Справи одразу пішли вгору. Уже за перші півроку підприємство випустило 80 автівок. Луї зосередився на виробництві та інноваціях, а Марсель і Фернан зайнялися просуванням автомобілів. Для популяризації своїх машин вони брали участь у численних перегонах. Це справді підвищувало продажі. Але гонка 1903 року Париж-Мадрид завершилася трагедією для родини Рено. Марсель не вписався в поворот, серйозно травмувався і через два дні помер. З того часу Луї припинив особисто брати участь у перегонах, але пілоти його компанії продовжували змагатися. У 1906 році угорець Ференс Сіс виграв гран-прі Франції за кермом Рено Ак. І відповідно спортивне авто стало красуватись на їхньому логотипі. Через 5 років, скаржачись на проблеми зі здоров'ям, Фернан Рено пішов у відставку, тож керувати справою залишився лише Луї. Далі вибухнула Перша світова. До того часу на підприємстві Рено налагодили також випуск автобусів та вантажівок. До слова, цей транспорт бізнесмен передав на потреби французької армії. Також компанія Луї почала виробляти артилерійські снаряди. Як відомо, будь-які масштабні конфлікти – це дуже сприятливе середовище для мілітарної промисловості. Перша світова стала війною нових технологій, якими люди знищували один одного. На театрах військових дій з'явилися кулемети, отруйні гази, танки. Деякі розробники йшли різними шляхами. Ті ж англійці робили танки, там де гусениця навколо всього корпусу. У німців був танк з великим екіпажем. Але він переміщався по місцевості дуже повільно. А от якраз на підприємстві Рено у 1916-му розробили конструкцію танку, яку використовують і до сьогодні. По-перше, попереду знаходиться керманич танку, всередині
знаходиться бойове відділення, а позаду знаходиться моторний відсік. І плюс до цього тільки на їхньому танку за номером 17 була розташована башта, яка мала кругове, яка мала можливість круговий обстріл із гармати чи з кулемета. Танк Рено FT-17 важив 6,5 тонн, завдовжки мав 5 метрів. Був озброєний 37-мм гарматою або кулеметом 7,92 мм. І міг розвивати швидкість до 8 км на годину. Із 19 до 1923 року зображення цього танка помістили на логотип компанії Рено. На основі FT-17 італійці створили власний танк Fiat 3000, більш легкий та швидкісний за оригінал. А у Сполучених Штатах розробили M1918, також відомий як Форд двомісний. Декілька танків так сталося, що наприкінці 18-го року потрапили на територію України, і радянські війська захопили їх. Це була новітня така техніка, червоноармійці були здивовані, ну і вирішили подарувати такий танк, відправити до свого любимого вождя Леніна. Той зрозумів, що його у руках опинилася дуже сучасна техніка. І для країни, яка несе агресію, я вам кажу зараз про радянську владу, що така техніка їм була потрібна. Є постанова Совнаркому про те, щоб на заводі Сормова виготовити такі ж самі танки. До заводу в Нижньому Новгороді французький танк транспортували залізницею. Його розібрали по частинам, і частина десь пропала. Та де пропала? Просто, мабуть, хтось нагрузила, мабуть, ще на якісь там частини. Коробка передач зникла в дорозі. Двигун був розібраний, корпус був окремий, гусениці були окремі. Тощо, і коли прибув на цей завод, подивилися, що це такий конструктор Лего, але багато частин не вистачає. Документації не було. Деталі, яких забракло, виготовили «Союзі», і цей перероблений танк назвали «Борець за свободу, товариш Ленін». Всього зробили 15 таких екземплярів. За допомогою французької армії у Першій світовій Луї Рено нагородили Великим Хрестом Ордену Почесного Легіону. У міжвоєнний період він продовжив займатися улюбленою справою. Винахідник Рено придумав гідравлічні амортизатори, сучасні барабанні гальма та запалювання стисненого газу. А також заснував близько 30 дочірніх компаній за межами Франції. Коли ж вибухнула Друга світова, на Рено вже працювали 40 тисяч робітників. Його компанія знову стала одним з головних постачальників для французької армії. Ще напередодні на виставці в 1939 році якраз Луї Рено зустрічався і з Гітлером на виставці, і з Герінгом. І приїхавши повернувшись до Франції, він сказав, що велика війна неминуча. Він поїхав до Сполучених Штатів Америки і просив, що хлопці, потрібна ваша допомога, потрібно, щоб американці своїми військами, своєю присутності, якби були вони були такими миротворцями. А коли бізнесмен повернувся з США, його країна вже була окупована нацистами. Американці пропонували їй повернутися і спокійно жити у поки що нейтральній країні. Але він відмовився. Ну, він каже, як я можу кинути своє дітище. І під час Другої світової війни заводи Рено випускали автомобілі, вантажні автомобілі, автобуси і танки для нацистської Німеччини. Тим часом по обидва боки фронту досі знаходили застосування Рено FT-17. В 41-му році танки вже не мали своєї такого бойового застосування, але вони були вкопані на деяких ділянках Західного фронту, на західних кордонах, ну і несли вже, як були неподвижні вогневі точки. Поляки до такого кроку вдалися ще у 39-му. На самому початку війни сили Вермахту вперше атакували Брестську фортецю. Натиск частини моторизованого корпусу генерала Гудеріана стримували кілька тисяч поляків, українців і білорусів. Оборонці протрималися майже 2 тижні. До того, як німці, яким згодом допомогли солдати Червоної армії, захопили твердиню. Захисники цитаделі мали 14 танків Рено моделі 17. Кілька із них просто вкопали в землю перед брамами, які вели до фортеці. Чим перетворили застарілу техніку на неприємну заваду для німців. Деякі машини ще робили і опір. Тобто вони зупинили наступ німецьких військ. Після окупації Франції німці закупили близько 1400 танків Рено. Ну, вони несли вже таку, можна сказати, так звану охоронну функцію по охороні тилових підприємств аеродромів. Але німці їх не в металобрух не скинули, а взяли на своє озброєння.
Тим часом, починаючи з 42-го, союзні війська бомбардували заводи Рено, які випускали транспорт і танки для нацистів. Після першої повітряної атаки Волої трапився серцевий напад. Але я вибачаюсь, він працює на загарбників, на нацистів. Як же можна до нього відноситися? Деголь просто був роз'ярений, коли узнав, що заводи Рено працюють на нацистів. Не може бути економіка поза політикою. Тож, коли у 44-му союзники звільнили Францію від німецької окупації, бізнесмена ув'язнили, інкримінувавши колаборацію з нацистами. І в жовтні 45-го році він був, ну як пишуть там, не при відомих обставинах, жорстко мордували, і він був так уже забитий, що в лікарні помер від побоїв. Заводи, що належали Рено, після війни Франція націоналізувала. Сьогодні уряд Франції володіє 15% Рено і має вирішальне право голосу. Ще 15% належать компанії Нісан. Решта акцій перебуває у вільному обігу на фондовому ринку. Під час Другої світової нацисти випускали на заводах Рено не лише машини для військових потреб. Таємно зійшли із конвеєра кілька екземплярів цивільної автівки 4CV. Спроектувати цю модель інженери встигли ще до окупації Франції. Він був зроблений перші моделі в 42-му році, а наприкінці вже Другої світової війни поступово налажувалося його виготовлення. І з 46-го року пішла масова виготовлення цього автомобілю. Абревіатура 4CV розшифровується як 4 податкові кінські сили. Величина податкової кінської сили розраховувалася не від фактичної потужності двигуна, а за допомогою формули на основі об'єму циліндра. Реальна кінська сила у декілька разів перевищує податкову. Ця модель Рено отримала прізвисько «шматок масла» через свою компактність та колір. Справа у тому, що перші екземпляри покривали піщано-жовтою фарбою. Вона залишилася після виготовлення автомобілів для африканського корпусу, улюбленого генерала Гітлера Ервіна Ромеля. Згодом до 4CV причепилося прізвисько «чотири лапи». Машинка була, виділялася, по-перше, тим, що вона вже на той час була теж аеродинамічною, тобто вона виглядала як такий прикольний оптичний автомобіль. У неї було цікаве рішення, наскільки я пам'ятаю, відкривалися передні двері проти руху. Зараз таку концепцію не застосовують через небезпечність. Питання в тому, що якщо раптово двері відчиняються на швидкості, вони виконують роль паруса. Тобто відкрилися і машину розвернуло. Тим паче, що тоді не було ніякої електроніки, там стабілізації, АБС-ок. Двері відчинилися, і все, аварійна ситуація. Але враховуючи, що швидкості були невеликі, і це було оригінально з точки зору дизайну, французи завжди любили дизайн. Тому не використовували цю концепцію. Ця автівка завоювала велику народну любов. За 15 років випустили понад мільйон машин. Черги на придбання часом сягали 2 років. Цікаво, що в той час, як у нас, ми ще на селі, там один був трактор, мабуть, на 3 колгоспи, а французи нормально в родинах каталися на таких машинках. Мої батьки, мабуть, якщо подумати, вони тільки-тільки там потроху підростали, а вже французи каталися на нормальних машинах. Після Другої світової син одного із дилерів компанії Рено, затятий автогонщик Жан Редель, почав працювати над гоночною машиною на основі 4CV і у 1954-му заснував власну компанію «Алпайн». Назва компанії відображає мою пристрасть до водіння по гірських дорогах. Найбільше задоволення в житті я отримав, коли керував в Альпах моїм Рено 4CV. І я зрозумів, що хочу побудувати власну машину, яка могла б передати це неймовірне відчуття іншим. Новоспечена компанія уклала угоду з Рено про постачання двигунів і шасі. І у 1956-му представила модель Alpine 106. Перші 3 екземпляри пофарбували у кольори французького прапора – синій, білий і червоний. І презентували на подвір'ї штаб-квартири Рено у Бінкурі. Автівка для перегонів мала кузов зі скловолокна. А крім звичної на той час триступінчатої трансмісії, можна було замовити коробку передач на 5 швидкостей. На цій автівці дуже весело їздити. Тут дуже простий двигун, на який можна покластися. Його об'єм лише 750 кубічних сантиметрів, але шасі дуже легке. Важить машина 560 кілограмів. І я на ній швидший за всі абарти і фіати. У 1956-му ця модель перемогла на легендарних перегонах на витривалість «Мілемілья» – 1000 миль. І започаткувала серію спортивних досягнень бренду. До прикладу, у 73-му команда Рено Алпайна на моделі А110 тріумфувала у першому сезоні чемпіонату світу Ізраїлі. Кульмінацією стало ралі Монте-Карло, де за французами були 5 перших сходинок п'єдесталу.
На початку 70-х Alpine опинилася в скрутному фінансовому становищі, і всі її активи викупив Рено. Автомобільна марка проіснувала до 1991-го. Далі власники вирішили не витрачати гроші на модернізацію застарілих задньодвигунних машин. І бренд зник на понад 20 років. Але у 2013-му його відродили. У 1971-му компанія представила модель Renault R5, а наступного року запустила її у серійне виробництво. Якщо дивитися старі фільми, наприклад, з Луї де Фінесом, ми нещодавно передивлялися і зробили для себе висновок, що після воєнні часи у Франції, в Італії, місцевий автопром був доволі кволий, настільки кволий, що дуже цінувалися особливості великі американські машини. І це було щось таке шикарне, а місцеве воно було все-таки доволі маленьке, недолуге і було в першу чергу орієнтовано на скромні бюджети, на маленьку витрату. А Renault 5 став одним із тих автомобілів, які змогли зламати цей шаблон. Це була масова машина, якої продали на понад 5 мільйонів екземплярів. І він концептуально був дуже крутий, тому що це була нормально передньоприводна компактна машина. За рахунок того, що вдалося знову ж компактно розмістити всі агрегати під капотом, в неї був високий і доволі такий прямокутний кузов. П'ятірка була простора, тобто для того часу це був дійсно революційний автомобіль. Компанія випустила навіть спортивну версію – Renault 5 Turbo. Двигун спереду перенесла назад. Це був турбодвигун, який обертав задні колеса. Воно було найскаженіше, казали гонщики, машина з тих, які випускалася в той час. Але навіть сьогодні колекціонери за них дають величезні гроші, тому що ті, які збереглися в нормальному стані, це було щось мега-екстраординарне, і машинка дійсно вписана золотими літерами в історії автомобільної промисловості.